Ну, а тим часом до самого Івано-Франківська на вихідні з'їхалися найкращі пекарі та сировари. Там відбувся щорічний фестиваль хліба і сиру. Були на ньому і мої колеги. Запашний хліб, ватрушки, пряники та круасани. У центрі Івано-Франківська у розпалі фестиваль хліба і сиру. Свою випічку представили кращі місцеві пекарі. Приїхали на свято і гості із сусідніх областей. Презентуємо наш хлібчик литовський, бородинський, традиційний, наш маківничок, де маку більше, ніж тіста. З Рівного приїхали до вас. Вже другий раз приїжджаємо до вас. Тут можна не лише скуштувати запашні смаколики, а й побачити, як їх роблять. Ми дуже раді, що ми тут. Хліб взагалі дуже смачний, ми його дуже любимо. Особливо наш внучок дуже любить хлібчик, особливо дуже любить чорний хлібчик бородінський, правда? І українську булочку. Не нудьгують і наймолодші любителі солодкого. Для них пекарі влаштували майстер-клас. Я роблю пряник. Має в кінці вийти таке сердечко з такими всіхними закаляками. Фестиваль хліба Івано-Франківську влаштовують уже 8-й рік поспіль. Правда, цього разу організатори запросили до участі не тільки хлібопекарів, а й кращих сироварів. Сир, так само є багато сироварів, ексклюзивний, які ви не купите в магазині, а сьогодні тільки в нас на нашому святі. Серед сироварів лише виробники крафтової продукції. Я шукаю добре молоко, дуже-дуже перфектне, і варю різні види сиру з нього. Спочатку сім'я була першими дегустаторами, потім знайомі підключилися, а потім через соціальні мережі я знайшла своє коло поціновувачів. Чимало їх і у цій майстерні зі Стрия. Корови і кози у нас привезені з-за кордону. У них їх є альпійські, це альпійські породи. Тобто і молоко, воно відрізняється від нашого. І тому і сир смакує, смак сиру, якби він є особливим. Гості фестивалю запевняють, в магазинах такого сиру не зустрічали. Молодий сир, він такий м'якший, він такий дуже ніжний. А цей сир, інший, старший, вираженіший смак сиру. Такий, що він, довина буде дуже класний. Крім дегустації випічки, ексклюзивних сирів, гостей фестивалю також розважали прикарпатські музичні колективи. Анастасія Старовойт, Жанна Дучак, Зіновій Автанас. Новини телеканал «Інтер».